У кожній команді по 5 осіб. За задумом, вони мали виконати 12 завдань, в основі яких – історичні факти та інформація про архітектурні пам'ятки міста. Першою дісталася фінішу команда «Пронири» – четверо хлопців та дівчина. Юнаки зізнаються, деякі завдання були складними, проте в них була рушійна сила – Дар'я. Я взагалі була зацікавлена в історії міста Миколаєва, і я знаю багато цікавих місць з історичної точки зору в нашому місті. А ось команда «Кліонавти» з університету імені Василя Сухомлинського посіла третє місце. В подібній грі брали участь вперше. Результатами задоволені, кажуть, впоратися допоміг командний дух. Мене вразило те, що ми якби не посварилися в момент виконання квесту, у нас не було ніяких розголосів, тобто ми злагоджено, дружно йшли до поставленої мети. Мета квесту – продемонструвати молоді красу міста та популяризувати історію рідного краю. Дивлячись на те, що команди між собою проходили десь з різницею десь в кілька хвилин, дає можливість зрозуміти, що вони досить гарно підготувалися, вони цікавляться історією нашого міста. Тому думаю, що наше завдання якби виконано. Я думаю, ми додали їм якихось нових знань, а вони проявили себе в повній мірі. Крім завдань з історії, учасники команд повинні були робити колективне фото на кожній локації. Світлина мала бути оригінальною і обов'язково поруч з пам'яткою архітектури. На кожній локації потрібно було зробити командне селфі, і чим це селфі було яскравіше, цікавіше, креативніше, тим краще, тому що за цю номінацію «Шалена фотозйомка» був також додатковий приз. Призом за кращі фото виявився торт. Крім цього, на учасників чекали білети у кіно, сертифікат у мотузковий парк та на гру у пейнтбол. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.